Доброго дня, шановні колеги! Доброго дня, шановні українці! Розпочинаємо чергове засідання Кабінету міністрів України. Сьогодні, у День пам'яті жертв Голокосту, ми схиляємо голови в пам'ять про мільйони закатованих. Біль єврейського народу – це і наш біль. Сотні тисяч українців єврейського походження і ті, хто їм допомагав, були вбиті через люту ненависть нацистів. Переслідування, зневага та жорстокість до людей за етнічною та національною ознакою в часи Другої світової війни мали стати пересторогою для всіх держав світу, щоб таке ніколи не повторилося. Та сьогодні ми постали перед новітнім звірством. Терор і розстріли мирного населення, вбивство дітей і жінок, погрози розв'язати цього разу українські питання. Світове суспільство має відповідати рішучими і консолідованими діями на ненависть і тиранію, щоб здобути над ними остаточну перемогу. Вчора Україна пережила вже 13-ту велику повітряну атаку проти нашої енергосистеми. Російські терористи не полишають спроб знищити нашу енергосистему, позбавити нас тепла і світла. Цього разу головною ціллю ворога була високовольтна інфраструктура. Сили протиповітряної оборони збили більшість ракет. Проте маємо влучання в 5 високовольтних підстанцій в центральному, південному, південно-західному регіонах. Тому важливо, що цього тижня під час засідання енергетичного Рамштайну нам вдалося домовитись про збільшення допомоги енергосистемі України. Ми розуміємо, як пережити цю зиму, але вже готуємо план того, як відновлювати нашу енергосистему весною та влітку. Ми говоримо про не тимчасові рішення, а про зміну підходів, будівництво та розвиток децентралізованої генерації, якісну відбудову та захист мереж розподілу. Власне, питання швидкої відбудови енергосистеми стало одним із ключових на вчорашньому засіданні у форматі фінансового Рамштайну. Нам цьогоріч потрібно профінансувати величезний дефіцит бюджету в розмірі близько 38 мільярдів доларів, і ще 17 мільярдів доларів цього року необхідно для швидкого відновлення енергетики, гуманітарного розмінування, відбудови житла, критичної та соціальної інфраструктури. У форматі фінансового Рамштайну ми так само збираємо ключових фінансових донорів України, аби вся підтримка була системною, ефективною та прозорою. Водночас ми продовжуємо розробку довгострокової стратегії відновлення, долучаємо до неї наших партнерів. Очікуємо, що одну із ключових ролей у цій стратегії буде відігравати Організація економічного розвитку та співробітництва. ОЄСР була створена після Другої світової війни і допомагала втілювати план Маршала для відбудови Європи. Сьогодні уряд подає до парламенту законопроект, який дозволить створити офіс Організації економічного співробітництва і розвитку в Україні. Ми передали заявку про вступ в організацію ще влітку минулого року. Півтора місяця тому ми домовились з головою ОЄСР Матіасом Корманом про відкриття офісу в місті Києві. Тепер робимо крок з нашого боку, аби втілити цю домовленість. Чому це так важливо? Бо ми формуємо велику коаліцію з країн та організацій, аби якомога якісніше і швидше реалізувати план відновлення України. Одним із ключових елементів плану відновлення буде вступ України до ЄС. Підготовка до вступу – одне з пріоритетних завдань уряду. Ми налагодили дуже тісну та плідну взаємодію з нашими європейськими партнерами на рівні Єврокомісії, Європарламенту, Європейської Ради. Вже 2 лютого в Україну для проведення міжурядових консультацій мають прибути єврокомісари та голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Це будуть дуже практичні перемовини про те, як прискорити шлях України до ЄС, які реформи запускаємо, якої допомоги потребуємо. Вже наступного дня, 3 лютого, відбудеться саміт Україна-ЄС. Ми дуже швидко продовжуємо нашу європейську інтеграцію та чітко розуміємо найближчу перспективу для України стати членом ЄС. Повертаючись до питання фінансового Рамштайну, одним із його важливих елементів стало обговорення програм підтримки приватного сектору в Україні, страхування інвестицій від воєнних ризиків і розвиток приватно-державного партнерства. Для нас особливо важливо продовжувати та розширювати програми підтримки малого і середнього бізнесу. Це, зокрема, стосується програми безповоротних грантів «Є-робота». За даними соціологічних опитувань, понад 60% українців хочуть мати власний бізнес. Уже більш ніж
2000 бізнесів по всій країні були створені саме завдяки цій програмі. Сьогодні ми затверджуємо постанову, яка розширить джерела фінансування програми «Є-робота». У Національному банку України створено спеціальний рахунок «Фонд відновлення та трансформації економіки». Ми пропонуємо використовувати кошти з цього рахунку для надання грантів на переробку в межах програми «Є-робота». Завдяки цьому будуть створені та розширені десятки переробних підприємств та створені тисячі нових робочих місць. І наостанок. На виконання рішення РНБО уряд схвалює постанову, яка забороняє на час війни виїзд чиновників за кордон без поважних причин. Народні депутати, урядовці, представники місцевої влади, прокурори, судді та багато інших посадовців можуть перетинати державний кордон на підставі службового відрядження. Виїхати за кордон для переговорів, для лікування, для догляду за неповнолітніми дітьми можна. Кататись на відпочинок – ні. На жаль, є ті, хто на 12-й місяць війни не зрозумів цих базових речей. Тому було рішення РНБО, був відповідний указ президента України, і тепер є відповідна постанова Кабінету міністрів України. Продовжуємо працювати, віримо в перемогу і робимо все можливе, аби її наблизити. Дякую за увагу. Слава Україні!